Вітаю, це програма План на завтра. Я Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях засновник української школи політичних студій Ігор Когот. Добрий вечір, добрий вечір, пане Ігоре, Нещодавно ми з вами повернулися з конференції зі Страсбургом, де темою конференції була демократія та освіта, а взагалі-то навчання демократії. Ви, як людина, яка вже 11 років створює проєкт, який навчає демократію. Як ви вважаєте, Україна як рухається в цьому напрямку? Ну, Звичайно, відрізняти той. Точку входу, яку ми мали 25 років назад, в силу багатьох обставин, очевидно, ми отримали суспільство і розчарування, суспільство невикористаних можливостей. Але тим не менше, коли говорити про демократію, то звичайно ми відійшли від суспільства, де монопомонопартійного суспільства, де все керувалося з одного центру, до суспільства, де є багато середків впливу. Ну на жаль, ми проходимо цей е ще один етап. рубіжний етап олігархії. Я дуже сподіваюся, що е і революція гідності, і е нове усвідомлення, новий, нова якість усвідомлення суспільства, що це суспільство можливостей мало би створити е передумови для того для руйнування оцих олігархічних. Вплив. але ви знаєте, ми ми себе навіть часом, ну не те, що тішимо, але розуміємо, якщо є різні центри впливу фінансового, політичного то очевидно тут вже можна говорити про якусь хоча би не монополію, а можливість різних точок зору, різних впливів. І це вже якийсь елемент демократії. На жаль, це не є демократія не в... класична, класична в народна розумію. демократія, коли властиво громадяни виборці. Приймають рішення, впливають на владу. Цей форум, так. оцей форум наш так. Е, у Страсбурзі. Він зокрема відповідав на запитання, що потрібно освічена нація, мисляча нація, нація, котра е, розуміє першу чергу, як мінімум, знає свої права. Пане Ігоре, впродовж цих 25 років, про які ми говоримо, вже 11 років існує українська школа політичних студій. На ваш погляд, чи вплинув цей проект на створення нової політичної еліти або нової політичної культури? І, знаєте, це дуже голосно було б заява, що ми підготували якесь покоління, якусь еліту. Ми робимо певні зразки, ми створюємо певні позитивні досвіди. Розумієте, сьогодні і Україна, і весь світ є заложником. Двох паразитів, вибачте за слово, котрі руйнують демократію. Популізм це популізм і невігорство це некомпетентність. І люди, коли ми говоримо про їхню участь у, у державі, uh -huh. то ми говоримо про людей, котрі принаймні знають свої права. Це мінімум. І Люди, котрі поінформовані, це мінімум. Вже люди, котрі компетентні, це вже питає вже стоїть питання про людей, котрі беруть безпосередню участь в політичному процесі, котрі мають претензії, мають можливості брати участь у владі, в політиці, в парламенті, в уряді, в місцевому усередування. Ну це йдеться про якісь вищі рівні компетентності. Але мінімум компетентності те, що люди повинні знати свої права. І тут властиво ми намагаємося швидше. Долати, як українська школа політичної студії, один величезний виклик, одну величезну лакуну, таку я не знаю, брак брак довіри. Коли е люди вийшли на майдан. Якраз в ці дні почалось навчання однієї з груп української школи політичних студій. Я знаю, що декілька людей з цієї групи, наприклад, такі студентки, як Ганна Гопко, Олена Сотникова, Вікторія Пташник, вони зараз є депутатками Верховної Ради. Наскільки ви задоволені тим, як ваші випускники далі реалізують те бачення, яке ви закладаєте? Ви знаєте, я хочу. Тут висловити традиційне ну, задоволення від того, що ці люди намагаються по-іншому підходити до традиційних способів діяльності як члена парламенту. Таких депутатів сьогодні є чимало в парламенті. Є принаймні два десятки людей, котрі чи є випускниками школи політичних студій, чи брали участь в нашій спеціальній програмі для молодих парламентарів. Принаймні, вони намагаються відрізнятися, ламати негативні традиції. Такого знаєте... або хоча б про них заявляти голосно. Принаймні так питання в тому, що і нашим випускникам, і в принципі людям, які мають велику амбіцію брати участь у владі, все ще бракує компетентності. В добрих намірів це Не недостатньо. Мрія дуже важливий фактор. Але коли ти мрієш, то ти вимрієш оцей образ майбутнього і. Пізніше, в різний спосіб, якогось проєктного мислення, колективної дії, команд, формування команд, ти шукаєш шлях дійти до, ці, до, шлях до, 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 цього, до цього образу. Знаєте, от мій останній досвід роботи з парламентом, програмі Рада, мене багато в чому вчить, що насправді завжди собі плануючи щось, треба завжди відповісти на запитання, що. що які результати ми... результат отримуєш? Ви філософ за освітою, людина, яка розуміє глибоко контекст. А скажіть мені, за ці три роки а, з першого виходу студентів на Майдан, що відчутно змінилося? Змінилося розуміння ролі особи в процесі. Знаєте, от питання лідерства. Лідерство це не як Шимон сказав, це не той, хто стоїть над усіма, а той, хто. Йде попереду, це не просто закликати, взяти першому прапор. Це теж немало важно, коли ти перше береш, віднімаєш знамено і ведеш за собою. Тобі треба переконати <гум> своїм прикладом інших. інших. Це раз лідерство це не завжди парад. Коли ти йдеш по якомусь по прокладеній дорозі лідерство, це дуже часто пожертва. От люди, котрі вийшли на майдан, це насправді це було величезна пожертва, тому що багато з них справді зазнали ушкоджень і дехто втратив життя. Але знаєте, наше суспільство воно, воно все ще відчуває себе, начебто, пасажирами. Чому немає таких гравців, які насправді були б? Ну, знаєте, з тої якось когорти активістів, які виходили в 91-му, потім в 2004-му. Чому люди доросліші, а вони ну, начебто спостерігають за тим, що робить зараз ну, такі молоді лідери? Ну, Можливо, вони в першу чергу вже в чомусь розчаровані. У них не вистачає. Елементу цього натхнення і віри. Тому, насправді, сьогодні є дуже важливо, щоб молоді люди брали цю ініціативу на себе, але ще раз, віку тут недостатньо молодого, енергії тут недостатньо. Насправді, що сьогодні мене турбує особисто, це компетенція, компетентність людей, котрі беруть на себе цю відповідальність. Щоб ці молоді люди насправді були поєднані з собою не тільки мережею своїх знай... однодумців, однодумців але. Щоб вони були поєднані отою мережею знання. Uh -huh. Знання їм треба завжди себе готувати, бути мати можливість відповідати на будь-які запитання з боку суспільства, на будь-які виклики з боку ситуації політичної і розуміти, мати план на, на вирішення тої чи іншої проблеми, як можна бути підготовленим до роботи в держорганах. Ну, яка інституція має е, готувати? Ну у нас є академія державного управління при президентові України, але насправді зараз е, це як такий спосіб певної перекваліфікації кадрів. Це є обов'язковий атрибут е, просування по державній службі. Щоб потрапити в державну службу, насправді сьогодні є не, не немає іншого, е, скажімо так, ліфта. Або це політичний процес, і тут uh -huh. треба бути в складеному систему лояльності партії. А ця система ну дуже часто є лідероцентричною, або бізнес-центричною того середовища, яке фінансує цей політичний проєкт, або це е, спосіб е, от, входження в команду нових міністрів, нових. Е, Людей, котрі прийшли до уряду, вони час від часу притягують до себе різних людей різного ну, досвіду, соціальними мережами, якимись там успішними справами, і це є спосіб їх поступового просування по цій драбині. Приклад Анастасії Дієва. Яка це була... буде? Ми про це дуже багато з вами говорили перед ефіром. Тому я очевидно і до цього реферую. І... Я думаю, що сьогодні є одна дуже цікава спроба в країні це відкриті конкурси. Відкриті конкурс на ключові посади. Звичайно, це державні секретарії, це губернатор обласних адміністрацій. Цього зараз оголошено конкурс на глав районів в Києві. Ну звичайно, що той, хто вже мав досвід, попрацювавши керівником адміністрації району якийсь час, у нього є досвід, більше розуміння. В нього є краще. Розуміння оцієї оці екосистеми, mm -hmm. як воно працює, як воно ухвалюється, що там, хто має які впливи. Це дуже важливе знання. Людина з вулиці просто, навіть прекрасна, чесна, достойна, доброчесна людина не завжди має ці знання. Де це можна навчитися, я думаю, що це насправді жоден університет цьому не навчить. Жоден. Mm. Це насправді особистий досвід, особиста позиція як громадського активіста чи просто навіть роботу в цих органах. Я вважаю, що досвід ЕНА це французька система підготовки кадрів для державної служби. Розумієте, там немає лекційної великої програми. Перше, що робить ЕНА, після величезного конкурсу посилає свого. Учня свого студента в різні середовища в дипломатичну службу пізніше навпідприємництво в підприємстві працювати в якомусь органі. після року таких різнопланових стажувань. Mm -hmm. Цим людям їм потрібен час. І от, а цього часу у нас завжди немає, тому що ми всі хочемо дуже швидких рішень, дуже mm -hmm. швидких дій. І коли цього не відбувається, ми відразу у нас починається прострація суспільна, все пропало, mm -hmm. молоді прийшли, ми тут за що ми боролися. Але люди приходять, це специфічна сфера, прийди на будь-яку роботу, на будь-яке підприємство, чи будь-який бізнес, чи будь-яку організацію. Ну тобі ж треба час для того, щоб зрозуміти, як працює система. На готових рішень. Дуже мало є. Звичайно, є лідери, і лідери, котрі мають своє особисте враження, особисту позицію. Вони бачать мають бачення, вони знають чітку методу, якої прийти. І от ну, такі лідери, звичайно, можуть розбурхати все, вони можуть переклашматити всю систему. Але дуже часто в цьому тут є і такий деструктивний характер, тому що разом з цією бурею змін викидаються знання. Кидається досвід інституційний, от але тут ми хочемо революції. Очевидно, нам доведеться багато в чому жертвувати. А якщо ми хочемо еволюції, о якщо ми хочемо еволюції, тоді треба терпі з розумінням ставитись. Якщо ми хочемо еволюції, то повертаючись до нашого першого питання форуму демократії у Страсбурзі, освіта, освіта, ще раз освіта. Ми повинні першим пріоритетом поставити всієї політичної порядку денної країни це е, якісна освіта в школі, і починаючи не тільки з базових знань, які дає сьогодні середня школа, але і з е, виховання е, громадянина. Де починається громадянин е, в школі? Починається тоді, коли є засади правознавства, держави, права, політичного mm -hmm. процесу, демократія самоврядування. Демократія починається з перші, перші уроки, це, це в школі. Це і самоврядування, і, і вибори, і знання про державні інститути. От, мені здається, що чим частіше ми будемо в ефірах, в політичних дебатах, в парламенті згадувати, що так перед нами стоїть задача економічного вирулювання, скажімо так, якоїсь стабілізації, валюти, грошей, там бізнесу, сприяння бізнесу. То другим, як ну нехай другим питання освіти має бути завжди. І мені дуже прикро, що в порядку денному. В цьому плані на завтра освіта ще не стоїть як е, пріоритет другого третього порядку, хоча б ага, але у нас настільки багато пріоритетів, що знаєте, не вистачає важко. Якщо ми говоримо про якщо ми говоримо про еволюцію, тому що ми сьогодні плануємо громадянина е, завтрашнього дня, екологія демократії починається зі школи, починається, в тому числі з родини. Пане Ігоре, за ці 25 років Україна вже. Пережила принаймні три революції. Чи подоросліш наше суспільство настільки, щоб вже розвиватися не революційним, а еволюційним шляхом? Чи нам потрібно ще буде виходити на Майдан? Ми ніколи не хотіли революції. Але ми весь час виходимо на них. Е, бо... Раз в е, 10 років. Бо, бо, тому що ми не... Ми маємо завищені очікування від когось. І мало ставимо запитань до себе. І мені ж розумієте, ну от легко говорити в цій студії. Ми повинні продумати, як про так. мій внесок, чи я достатньо доброчесно працюю в себе на роботі, чи я виконую все, чи знаєте, сьогодні ж е, е, якість е, ну, людського капіталу складається з багатьох чинників. Як людський капітал це і культурний капітал, це освіченість, і соціальний капітал, це от залученість до багатьох процесів. Це зв'язки, це розумієте. Це, на, на прикладі Італії було дуже показано, дуже цікаво різницю в розвитку Північної Італії Південної Італії. Коли Північна Італія більш прогресивна і розвинута, тому що там насправді розвивалися зв'язки між людьми, асоціації вони, uh -huh. і бізнес. Таке. А Південна Італія це насправді більше сім'я, закритість. Uh -huh, традиційно. І така. це називається мафія. Так. І, Насправді, от ця мафія, ця традиція, вона насправді консервувала і відтягала назад. А більша соціальна відкритість, соціальні мережі і хорошого освіта давала можливість північній Італії бути одним з центрів промислового економічного розвитку в Європі. Зокрема, тому це одна з найваразніших країн Європи. І тому для нас дуже важливо звертати увагу на цей людський капітал. На, на, на людей. Давайте ще раз пояснимо, що це таке людський капітал. Чому Бо... це такий ресурс дуже важливий, про який взагалі ну, всі розвинені країни зараз говорять? Ну тому що розумієте, коли ми не, не довіряємо один одному, ми бачимо, що е, люди довольствуються малим, довольствуються виживанням, то звичайно е, про якийсь прогрес загальнонаціональний країни ми не можемо говорити. Ну, ок... давайте по-іншому поставимо питання. Чи нас країна сьогодні, наше суспільство, громадяни об'єднані якоюсь спільною метою. метою. Чи, чи є в нас спільна мрія? Зараз про мрію дуже багато говорять мислителі, котрі доказали своїм особистим прикладом, що вони здатні змінювати світ навколо себе. Скажімо, той самий Шимон Перес. Так. Він постійно говорив, майте мрію. Богдан Гаврилишин постійно говорив, мрія. Це ключове: чи є в нас національна мрія? Не національна ідея. Це ж взаєможно. Чи є в нас національна мрія? І в чому вона має полягати? Чи в нашому садочку вишневому, чи, е, чи країні про якоїсь процвітання? Але ви країні вже говорили можливості. про те, що мрією може бути побудувати країну, де всі мають можливості для реалізації. Так, і от і от це можливість реалізації, це є можливість реалізації свого капіталу людського, своїх знань, своїх умінь. Необхідності просто набувати ці знання, тому що коли тебе система вимагає твоєї кваліфікації, кваліфікованості, що якщо ти будуєш будинок, то ти повинен його так зробити, щоб він стояв століття, і щоб твоє ім'я залишилось, щоб на кожному на кожній дорозі, котрі сьогодні прокладають в Києві, була стояла клеймо тої, тої людини, котра відповідає за цю дорогу, а не просто якогось абстрактного там дорожнього господарства. Кожна людина. Повинна нести відповідальність за цю справу, яку вона робить, яку вона вкладає. Це, напевне, основне завдання цієї культурної зміни. Бо реформа, коли ми питаємося, що таке реформа, ну реформи можна написати на папері. Будь-який закон можна сьогодні написати, навіть його можна ухвалити. Але реформа значно складніша, тому що це є зміна поведінки, це зміна мислення, це зміна. Просто щось, що змінюється. Змінюються, звичайно, норми, але змінюється і все, що йде за ними поведінка людей. Реформатор це людина, це менеджер, проектний менеджер, тому що реформа складається з невеликих проєктів, які, ну, наприклад, як патрульна поліція, цей проект, який є таким викликом для нереформованого МВД, тому що він пропонує іншу корпоративну культуру. Він пропонує інше ставлення до поліції. Так, але якщо ми взяли амбіцію, повністю змінити не тільки обличчя, але й зміст. Правоохоронної системи, то, очевидно, це не може обмежуватись виключно Патрульно. столицею так. і патрульною службою. Це йдеться величезний комплекс освітніх заходів створення Національної академії поліції. Не школи МВД, а нової школи національної поліції, uh -huh. де принципи принципі відбору мають бути іншими, де програма має бути іншою, де стажування має бути по-іншому. Ось Чому ми не, не цю реформу, яка виявилася такою гарною картинкою, але пізніше була Вітрина? вітриною? Але насправді за вітриною що залишилось багато тих людей, котрі перетестовували різний спосіб, котрі залишилися старими звичками, старими підходами, і виключно змінилася на них тільки форма. Це ж, це ж є фактом. Але мені знаєте, здається, що недостаток комунікації між реформаторами, ну, такими проєктними командами і суспільством, тому що кожна реформа має свій таймлайн. І тут, напевне, одним з завдань нашої національної мрії чи нашого загального плану на завтра є те, що кожен з нас повинен вчити себе витискати, вичавлювати жабу. Тому що ми дуже болісно ставимося до успіху інших. Ми не хочемо. Я так вдячна, що нарешті хтось про це сказав. Ми, <рив> ми дуже боїмося да. успіху іншого. Ми насправді, ну якщо хтось інший насправді виривається вперед, ми ну з болістю ставимось до цього, і от насправді завданням на завтра для нас є собою поступово колись витискали раба. А тепер нам треба оцю за жабу заздрості, або ми, як всі, як ціло, як, як суспільство, як нація, навчимося жити і мріяти про своє майбутнє іншої якості майбутнє. Чи ми насправді будемо далі один одного смикати за поли і. Притискати до землі, чому я про такі високопарні речі говорю? Тому що ну, ми в дуже цікавій ситуації сьогодні ми бачимо, які кризові явища по всьому світу. Популізм це тільки так. Тому, що ми... Слушайте, ну, ми весь час, як суспільство, ми ж не можемо брати демократію в борг. Хтось має вже почати будувати її в Україні, але ж ми бачимо, що нам треба будувати якусь іншу модель. На базується на тих принципах, які панували в європейській спільноті в європейському союзі після Другої світової війни, тому що там була принципи боротьбу за мир і добробут всіх громадян. Зараз ми так само ведемо боротьбу за мир. І повинні подбати, що на цій території, крім миру, має бути достаток усіх громадян. Слухайте, а для мене одна з ознак того, що Україна вже на шляху розвитку та успіху, це коли люди починають самостійно вчитися шукати, прагнути, навіть не маючи грошей, вони шукають в інтернеті курси, починають вчитися самостійно, тому що це ж українська школа політичних студій. Ми теж вирішили, що нам потрібно навчитися розуміти демократію краще. Ну, і це теж про е, е, сталість, системи, це про соціальний імунітет. Основний елемент навчання, от як, як на сьогодні, це має бути навчитися жити за правилами. Що я маю на увазі? Встановлювати правила взаємної поваги і поведінки, але якогось ефективного. Управління чи адміністрування на рівні маленьких середовищ, на рівні громадської організації, на рівні офісу бізнесу, на рівні програмного офісу. Як ми можемо очікувати ефективної системи закупівлі на рівні держави, якщо ми в мікрогрупах намагаємося постійно якось Ну, один одному не не доказати, не не дотриматися якихось, навіть процедури і таке подібне. Ось, ось, де десь є де сьогодні навчитися жити за правилами в мікрогрупах, угу. нам допоможе говорити про якісь правила на рівні макро, рівня держави. А є багато людей, які говорять про розчарування. Але я б хотіла, щоб ви сказали про досягнення. Все ж таки, три роки ми зробили те, що ми змогли. Ми все ж таки, я вважаю, підштовхнули соціальну систему до змін. А як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, ми як суспільство, як держава, відштовхуємося від свого от, от, минулого з тягарем. Радянської традиції, традиційна Україна робить величезні зусилля для того, щоб створити нову якість. Це і корупція, бачите, як важко. Ну, просто складнюща історія. Але ці саме електронне декларування показує суспільству. Це тест, знаєте, от електронне декларування це тест не, не для тих високого ранку посадовців, які змушені були викласти статки. Показати, наскільки вони довіряють власній фінансово-банківській системі, тому що все готівка. Але це тест для суспільства. А як суспільство розпорядиться цим, цим, Сухайте, цим, цим, цим новим знанням? Три роки тому ми ви могли взагалі уявити, що буде є декларування. Ну, так, я ж про це і говорю. Що це, це ж важливий ще, тест. Це, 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 це це такий, це не квантовий, але це стрибок для такого суспільства, де, де, де корупція є традицією. Посада це завжди треба якось це повинно щось урвати. От коли ми навчимося бити по рукам, тоді це я вважаємо, що це вже буде ще одна реалізована мрія суспільства. Наша мрія поки що не артикульована, але ми всі відчуваємо, що наша спільна мрія це покращити наше життя. Так, ми хочемо ефективної фінансової системи, ми хочемо ефективної якісної освіти, ми хочемо ефективної. І якісної медицини. Ми хочемо те, щоб коли ми говоримо про медицину, ми не говорили про лікарні і ліки. А що ми говорили про те, що ну, є політика в державі по охороні здоров'я, по тому, щоб профілактика, щоб людей просто вчили здоровому способу життя, що люди можуть обходитись, і не охорона здоров'я міністерство це не міністерство лікарів і лікарень, це міністерство здорових людей здорове суспільства, здорової нації. Ось змінити якісь ці радянські наші от е, тюнери переключити треба, пане Ігоре, Я вам дуже вдячна за цей план на завтра. Це була програма. План на завтра. Мріємо про майбутнє дзімо зараз. Побачимось.